8 березня, бо ж Міжнародний день боротьби за права жінок, проходить і минає, лишається ще понад 3,5 сотні днів для роботи над досягненням рівних прав жінок і чоловіків у суспільстві. 2020-й був особливим, оскільки світова пандемія вдарила по всім сферам життя. І людям про те, чи не найбільше негативно позначилося на жінках. Останній фактично рік, півтора, жінки найбільше всього втрачали роботу. Вони несли подвійний тягар, сьогодні обов'язків через догляд за дітьми, з поєднанням хатніх обов'язків і віддаленою роботою. А ще додати віддалене навчання дітей, і фактично це дуже страшна ситуація, пов'язана з тим, що на сьогоднішній день руйнуються ще сім'ї. І це теж знов-таки страждають хто? Жінки і діти в більшості своїй. В Україні понад 80% медичного персоналу – жінки. У Чернігові ця цифра навіть більша. Вони ж першими опинилися на передовій боротьби з ковідом. Питання впровадження гендерної політики Чернігів за рівні права та можливості обговорювали за круглим столом у муніципалітеті. Одне з завдань, якого – визначити нинішній стан ситуації на рівні країни, міста та області і окреслити свої подальші кроки. Заробітна плата на початок 2021 року у жінок складала 8 498 гривень, а у чоловіків 10 332 гривні, що становить у жінок становить на 20% менше, ніж у чоловіків. І скільки б сьогодні ми не говорили про це, і чоловіки не говорили про рівні можливості, на жаль, статистика нам говорить про інше. Цього скликання в керівному апараті ради жінок більше, зокрема, керівниця і перша заступниця голови облради. З 57 громад в області 17 очолили жінки. Завдяки 40% гендерній законодавчій квоті жіноцтва з представницькими мандатами стало більше, проте ситуація далека від ідеалу. Зважаючи, що більшість населення Чернігівщини і обласного центру складають саме жінки, проте є позитивні зміни в суспільному сприйнятті. І на тих мажоритарних округах, де обиралися жінки, навіть не маючи ніякого політичного досвіду, жінки набирали велику кількість голосів і навіть більше, ніж які знані політики. Тобто ми говоримо про те, що потрошки, але руйнується той стереотип, коли при слові депутат в уяві з'являвся образ чоловіка в костюмі, в кроватці середнього або старшого віку, і вже молода, активна, амбітна жінка, успішна в своїй професії, вона вже дійсно достойно займає своє місце по праву в радах і залучена максимально вже до прийняття важливих рішень. Деякі партії, як то рідний дім, включили в свої списки більше жінок, ніж того вимагала квота. Деякі ж фракції міської ради досі мають в своєму складі переважно чоловіків. У муніципалітеті також планують створити міжфракційне об'єднання за рівні можливості. Нині 6 комунальних підприємств очолюють жінки, і близько половини управлінь мають очільниць, зазначив секретар міської ради. Я завжди казав, що жінка може, в принципі, все, що вона собі меду поставить, якщо працювати і прагнути цього. Але для того, щоб жінки вірили в це, бо, я ж повторюся, є стереотипи в суспільстві, вони мають бачити приклади, да, які їх надихають, що от таке-то підприємство велике змогла очолити жінка і нормально працює, нормальні результати показують. Ось там на рівні міської влади, ось на рівні там бізнесу. І ваш успіх – це не тільки успіх, а це і приклад. Тому ваша робота і ваша місія в суспільстві є дуже важливою. Чернігів восени 2017-го за ініціативи міського голови впровадив і першу в Україні муніципальну програму підтримки народжуваності, за якою мами можуть отримати від 5 до 20 тисяч гривень. Поміж іншим обговорили значне зростання звернення жінок до центру зайнятості і збільшення рівня домашнього насильства. 2019 роком 73, а тут відсоток виріс аж, ну скажімо так, до 160 випадків. Чоловіки у домашньому насильстві 10 осіб і жінки 128. Разюча цифра. Що стосується дитячого населення жорстокого поводження, тут якраз хлопчики 14, дівчаток 12. Обговорили також необхідність гендерної експертизи рішень рад різних рівнів та потребу роботи зі всіма ланками держслужбовців і структурних підрозділів рад. Адже розуміння базових принципів рівності та недискримінації є одним із важливих кроків до вирішення проблеми.